За минулу добу було зафіксовано 1306 нових випадків зараження ковідом. 18 людей померло. Хвороба не відступає, тому через стрімке поширення ковіду в міськраді планують найближчим часом переглянути карантинні обмеження та, можливо, ввести додаткові, аби таким чином стримати розповсюдження інфекції. Ну, це, перш за все, буде стосуватися транспорту. Перш за все, це те місце, де люди стикаються один з одним частіше, ніж в інших місцях. Ви знаєте, як у Львові, там тільки сидячі місця будуть займатися. Бажано, щоб це були люди з сертифікатами на руках і з документами на руках. Там навіть вони виділили часи, це з 6 до 9 ранку і з 18 до 21 вечора, коли в міському транспорті можуть їздити тільки люди, в яких на руках є документи, про які я вам розказала. Я думаю, нам теж прийдеться це робити. Залізниці та автовокзали вже другий день працюють за новими правилами, тож тепер потрапити до іншої області можна лише за наявності ковід-сертифікату, негативного ПЛР-тесту або експрес-тесту. Перевіряють наявність цих документів провідники, водії, а також правоохоронці. Але за законом вимагати від людей сертифікати та результати тестів працівники поліції не можуть, каже юрист Владислав Зайцев. Правоохоронці мають право перевіряти документи, котрі підтверджують особу. Ковід-сертифікати до переліку цих документів не відносяться. За наявності в них такого повноваження в законі про національну поліцію, про перевірку таких документів, вони можуть встановити наявність чи відсутність цього сертифікату. А оскільки таких повноважень немає, то така, розумієте, колізія певним чином в законодавстві є, що начебто правило таке встановили, яке обмежує право пересування, да, по території України. Однак відповідних повноважень у органів немає на перевірку таких документів. При міському транспорті у пасажирів поки що не вимагають ковід-сертифікати, але патрульні поліцейські продовжують контролювати, аби люди дотримувались карантинних правил, носили маски та не порушували соціальну дистанцію. Якщо поліцейські фіксують правопорушення, вчинені за перевищення кількості, встановленої кількості місць в громадському транспорті на водія, патрульний поліцейський, уповноважений скласти адміністративний протокол за частиною першої статті 44 з позначкою 3. Такий протокол розглядається судом та передається матеріал до суду. А ось на пасажирів-порушників, котрі ігнорують та відмовляються від носіння масок, правоохоронці складають адміністративний протокол на місці, і людина в такому випадку повинна сплатити штраф у розмірі від 170 до 250 гривень. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство «Телевидение новости».